5 травня, напередодні Дня пам'яті та примирення і 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, в СМТ Кольчино провели урочистий захід біля обеліску слави. Пробачити та згадати – саме така основна мета цього зібрання. На захід прийшли представники влади, мешканці селища, учні школи та ветерани війни. 72 роки тому назад закінчилася Друга світова війна. Це була найжорстокіша, найбільш жахлива війна за всю історію людства. Я пам'ятаю, добровольцями односельчан пішло 64 чоловіки, з них 30 загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни, їх імена тут викарбовані, а 34 повернулися, на превеликий жаль, в мирний час, деякі були інваліди, деякі, розумієте, по старості, помирали всі, залишилася у нас одна учасниця бойових дій, яка живе, це Яворська Олена Васильівна, ми її відвідаємо на дому. Упродовж заходу юні таланти виконували тематичні пісні та декламували вірші, присвячені кривавим сторінкам історії. Не оминули увагою і сучасних героїв, які віддали життя, захищаючи Україну у зоні проведення АТО. Збройні сили України, які зараз там відстоюють нашу незалежність і виборюють мир в нашій державі, саме завдяки ним ми можемо тут не чути постріли взагалі. І це добре, що діти розуміються тут в нас, незважаючи на те, що там йде реальна війна, але тут вони знаються тільки в теорії. Також з нагоди Дня пам'яті та примирення і річниці перемоги над нацизмом присутні поклали до обеліска квіти. Завершили захід панахидою, на якій священнослужителі разом з присутніми об'єдналися в молитві, щоб згадати тих, хто віддав своє життя заради миру.